10% дорослого населення Запорізької області вже перехворіли на коронавірус. Про це повідомив голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Старух. Зазначив, в регіоні стабільно високі показники захворюваності і смертності від COVID-19. Так, за останню добу виявлено 1113 нових випадків хвороби. Померли 47 людей. Стабілізувати цю ситуацію, наголошують посадовці та медики, допоможе лише вакцинація. Завчора в Запорізькій області було щеплено більше 12,5 тисяч громадян, а дві дози вакцини вже отримали 310 тисяч людей. Влада закликає і надалі не зволікати зі щепленням. Хвороба протікає все-таки важко. Це підтверджує і знаходження людей на ліжках інтенсивної терапії. У нас 87 ліжок зайнято в реанімаціях, досить високий показник, і це ще раз нам нагадує на гасло вакцинація або реанімація. Зробити щеплення, щоб унебезпечити себе від цієї хвороби. Як ми бачимо, цифри, звичайно, обнадійливі вже, але разом з тим треба зараз трошки нам всім бути обережними, щоб ця обнадійлива статистика знову безпосередньо не перетворилася в той жах, який ми мали на минулому, позаминулому тижні.